Українські тенісні флагмани суперників не помітили. Сергій Стаховський та Аліна Світоліна продовжують успішні виступи на ґрунтових турнірах в Мюнхені та Маракеші. Перший у рейтингу серед українських чоловіків Стаховський надупевнено здолав росіянина Михайла Ледовських. Візаві українця не спромігся виграти жодного гейму. Майстер-клас Стаховського протривав всього лише 36 хвилин. 6-0, 6-0. Наступний суперник нашого тенісиста на мюнхенських кортах – чех Лукаш Росол. Комфортну перемогу на турнірі в Марокко здобула і Аліна Світоліна. Перша ракетка України в двох сетах впоралась із хорваткою Донною Векіч. 6-2, 6-2. До чвертьфіналу Аліні спробує завадити пробитися американка Крістіна Макхейл.